Николай Рудковский, вы зарегистрировали законопроект об импичменте президента Януковича. Это правда? Сегодня... Или регистрировал? Это правда. Николай Николаевич зарегистрировал закон. Значит, про что? Законопроект об импичменте президента... Коль, это правда? Значит, это, я извиняюсь, у меня шок. Человек, который еще позавчера бегал за Януковичем, зарегистрировал закон про его импичмент? Значит... Нестор, ну, знаете, не передергивай, это знаете, вранье. Вот я скажу, если... Значит, подождите, Сави, вот сейчас это передергивание. Это чистый факт. Сави, но подождите, не превращайте это в личное. Личное, ну не надо. Ну не сегодня, будет еще возможность. Сави, это из серии «Дали Буда», будь ласка. Шуфрич, ты негодяй. 18 числа, 18 числа, когда... Было избиение студентов на Майдане. Я принял для себя решение и сказал, что правительство и министр внутренних дел должны уйти в отставку. Вот если бы они тогда сделали, не было бы крови и была бы спокойная жизнь в стране. Друге, сьогодні 4171 я вніс законопроект про імпічмент. Я вважаю, що Янукович не може піти у відставку добровільно і мати право кандидувати в президенти. Я вважаю, що Янукович повинен бути зміщений з посади через процедуру імпічменту і з позбавленням звання президента України і притягнутий до відповідальності. Чому? Бо сьогодні я чекав, вся країна не... Чесне слово, не змін до Конституції. Я чекав сьогодні, що він, якщо він президент, він сьогодні арештує тих снайперів і тих, хто давав їм накази. Я цього не почув. Це говорить про що? Що він причетний до цих пострілів і вбивств. І тому, шановні колеги, він не може бути і називатися президентом. Не може. Він повинен бути позбавлений права називатися президентом і притягнутий до відповідальності чи українським судом, чи міжнародним. А я переконаний, українці пережили кров. Не одна нація, на жаль, здобувала свою демократію і незалежність через кров. Свого часу англійці вибороли свою демократію через кров, і на сьогоднішній день там немає тієї кількості людей, на яких здатна система побудувати диктатуру. На жаль, вони в нас були. І ще вчора, Нестор Іванович, ви бігали по залу і дзвонили міністри, депутатам партії регіонів і просили іти з залу і не голосувати за ту постанову. Так що не треба тут розповідати. Не треба розповідати. Сьогодні почалась нова сторінка України. Давайте ми пройдемо її більше без крові. Спасибі. Я хочу Сергія Власенка, тому що тема, яку ми не затронули, вона важлива. Савік, тут була одна репліка. Да, ну, господа, ну тільки не приврач... Ну, ви між собою... Савік, я спрошу. Ви знаєте, я за... Я як Махатма Ганді, я прошу, не треба. Я теперь знаю, почему Арбузов убегал от Рудковского. Потому что он каждый раз, как Рудковский приходит в кабмин, ему что-то надо. А последний раз, я помню, как он бежал за Виктором Федоровичем, и дверь ему открывал в машине. Поэтому и сегодня он его импичмент. Ну подождите, ну другую щеку, ну у вас же есть вторая щека. Вот если Власенко бы подал постановление про импичмент, я бы это понимал. А когда...